Провідні газети Австралії, які жорстко конкурують між собою, сьогодні вийшли з однаково оформленою першою шпальтою. Цей крок ЗМІ – протест проти можливого обмеження свободи слова. Перші прояви цензури почалися ще в травні, коли після переобрання прем'єра Скотта Морісона поліція провела обшуки в штаб-квартирі однієї з телекомпаній і у будинках редакторів News Corporation. Приводом правоохоронці назвали можливе розголошення держтаємниці цими ЗМІ. Після того журналістам, які працювали над публікаціями, досі загрожують тюремні терміни.